Відчути світ незрячих мали можливість житомирські гіди та діячі мистецтв. Їм показали мультфільм, який слабозорі сприймають через звуки та голоси. Такий експеримент пропонували львівські активісти житомирським екскурсоводам, аби останні змогли зрозуміти специфіку роботи з людьми з вадами зору. Говоримо про те, що цей світ має бути рівним для всіх. Людина з інвалідністю має мати право реалізувати якісь свої духовні потреби, правда? Ходити в музей, ходити в театр. Бо якщо ти незрячий, то це не значить, що тобі тобі вже нічого не цікаво. Ми зараз вам пропонуємо одягти ось ці окуляри. Дивимося мультик. Ще раз нагадую, це старий радянський мультик. Ваша задача – дуже уважно слухати. А далі присутні розповідали про свої відчуття і здогадки, про що мультфільм, що і кого почули. Для людей з важкими вадами зору фільми, мультфільми, театральні вистави адаптують за допомогою аудіодескрипції. Це, скажімо так, звуковий, голосовий опис того, чого людина не може, незряча людина не може побачити очима. Те, що вона не бачить очима, її описують вербально словами. В Україні вже є фільми, які адаптували для незрячих. Стрічка голосом супроводжуються події в паузах між репліками героїв. Одна з таких стрічок – «Доторкнись і побач». Одягнутий у коричневу куртку з капюшоном йде вулицею. Під пазухою він несе коробку з подарунковою стрічкою. Необачно переходячи дорогу, його збиває автомобіль. Допомогти незрячим долучитися до мистецтва матимуть змогу і наші житомирські екскурсоводи. На тренінгу гідів обіцяють навчити, як спілкуватися з особливими людьми та посприяти тому, аби слабозорі відкрили нові можливості культурного дозвілля у нашому місті. Олександра Давидова, Роман Прокопенко, телеканал СК1.